Вона 2 неділі в мене була. Я дракала. Оглянувши пухлину, завідувач хірургічним відділенням Ігор Дробнер рекомендує пацієнтці хірургічне втручання. Вона обстежена на догоспітальному етапі, вона перебуває в стаціонарі 30 хвилин. І вона вже підготовлена до операції амбулаторно. І вона буде прооперована і в той же день відпущена додому. Ці операції, які не потребують госпіталізації довготривало. Тому це зручно для пацієнта. Прокинулась, нічого не чула, ні болі, нічого. Прокинулася, все добре. Іншу пацієнтку щойно з операційної перевели до палати, каже Ігор Дробнер. Сьогодні госпіталізована з метою виконання оперативного втручання з приводу меланобластому шкіри правого стегна. Виконана операція. Будемо чекати отримання морфологічного дослідження і вирішувати питання про подальшу тактику лікування. Для кращого діагностування меланоми і новоутворень шкіри, каже Ігор Дробнер, в обласному протипухлинному центрі запроваджують нові методи. Доступні вже молекулярні дослідження мутаційні для того, щоб вирішити, яке показане лікування. Імунотерапія, таргетна терапія чи якісь інші види лікування. Використовується біопсія стражевих лімфатичних вузлів. Зараз є можливість лікувати пацієнтів і 3-4 стадії меланобластоми шкіри. Дуже ефективно. Це дійсно зменшує смертність. Меланому й інші злоякісні утворення на шкірі в області діагностують частіше, ніж торік, каже заступниця директора з організаційно-методичної роботи Тетяна Закрижевська. За перший квартал минулого року в нас виявлялося і взято на облік всього 9 пацієнтів з діагнозом меланома, то в цьому році ми вперше взяли на облік вже 24 пацієнта за перший квартал. Аналогічна ситуація і з захворюваннями на злоякісні новотворення шкіри. Коли в минулому році ми виявили всього 63 пацієнта, вперше діагноз виставлено, то в цьому році ми маємо 117 пацієнтів. За словами Тетяни Закрижевської, з діагнозу меланома і рак шкіри у минулому році померлих 26 пацієнтів, за перший квартал цього року – 6. Способи запобігання захворювання не нові, каже Ігор Дробнер. Якщо треба засмагати, використовувати захисти різноманітні, вони зараз є, інформація про них є. Уникати опіків шкіри сонячних – це дуже-дуже важливо для того, щоб не захворіти на пухлини шкіри і на меланобластому шкіри. Ось це саме важливо. І якщо дійсно щось не так з шкірою, є лікарі-дерматологи, є лікарі-дерматоонкологи, є лікарі-онкологи. До них треба звертатися за порадою. Самолікування не потрібне. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.